Ми поцікавились у районних лікарнях про наявність апаратів штучної вентиляції легень. І ось яку зібрала для вас інформацію. Найбільше апаратів штучної вентиляції легень – 13 – мають у Конотопській ЦРЛ. При цьому для інфекційних хворих зможуть використати 5. 6 апаратів має Охтирська лікарня, по 5 – Кроловецька, Лебединська, Тростянецька та Сумська. У Глухові, Білопіллі та Ромнах – по 4. 3 апарати має Шосткинська лікарня, по 2 – Ямпіль, Путивль, Велика Писарівка, Липова долина, Недригайлів та Буринь. У Середнобудській та Краснопільській райлікарнях мають по одному приладу. За інформацією заступника голови ОДА Івана Боршиша, на Сумщині усього 493 ліжка в інфекційних відділеннях і лікарнях, у тому числі 93 бокси та 41 ліжко інтенсивної терапії. У разі збільшення кількості хворих лікарні будуть використовувати додаткові резерви – 1784 ліжка у 45 додаткових відділеннях, які перепрофілюють під інфекційні. Нові лікарні в районах повідомили, що не зможуть приймати інфекційних хворих Краснопільська та Великописарівська. Там планують відправляти хворих до Сум. У нас виділено, у нас прийшла реорганізація, скажімо так, лікарні, у нас інфекційні відділення відсутні. Виділили ми койку, так, на ізоляцію хворого з підозрою на коронавірус в гінекологічному відділенні, тому що там підведений кисень. На масові випадки ми не плануємо. У листопаді місяці 19-го року взагалі закрите інфекційне відділення. На сьогодні ми не перепрофілювали ні одне відділення, бо воно у нас одне єдине. В закладі осталось терапевтичне відділення. Перепрофілювати нічого. Ну, у нас одне відділення, туди ж інфекційного хворого не положиш.